У музеї українського живопису продовжує діяти міжнародний фестиваль емалі – International Enamel Festival. У рамках заходу також проходить міжнародний симпозіум емальєрів та масштабна виставка творів художньої емалі. В експозиції представлено близько 150 робіт митців-емальєрів з усієї України. До міжнародного симпозіуму у Дніпрі долучилися художники з Білорусі, Португалії та українських міст – Ужгорода, Луцька, Одеси та Києва. У Дніпровській центральній міській бібліотеці триває виставка «Екслібрису та графіки. Кобзар» Василя Леоненка. Василь Леоненко – художник-графік. Учасник понад 400 виставок екслібриса в країнах Європи, Азії, Америки. Лауреат десятків престижних міжнародних конкурсів та виставок. В музеї пам'ять єврейського народу та Голокост в Україні триває виставка Андрія Достлєва та Лії Достлєвої, присвячена пам'яті про Голодомор. Проект «Мені досі соромно викидати їжу, бабуся розповідала мені про Голодомор» може вразити вас та нагадати важливі сторінки української історії. Дніпровська центральна міська бібліотека запрошує усіх бажаючих на книжкову виставку в честь 165-річчя від дня народження української акторки, театральної діячки, педагога Марії Заньковецької. В сучасній українській традиції Заньковецька входить до переліку найвідоміших жінок давньої та сучасної України. Тож завітайте і ви на виставку та дізнайтеся більше про українську культурну діячку. Триває свято меду у парку Лазаря Глоби. Всі охочі можуть відвідати щорічний традиційний ярмарок та спробувати кращий мед з усіх куточків України, зокрема і від дніпровських пасічників. Свято меду триватиме ще до 17 серпня, тож завітайте на ярмарок і посмакуйте справжній український мед.